моторошна знахідка на пустирі. Випадковий перехожий йшов і побачив щось чорне в кіптєві. Підійшов поближче і закляк на місці, адже це було спалене тіло людини. Точніше, те, що від нього залишилось. Рештки нещасної людини лежали на території покинутого приватного домоволодіння по вулиці Петриківській. На ділянці панує безлад. Повсюди розкидане різноманітне сміття та всілякий непотріб. В будинку давно ніхто не живе, тож на очевидців сподіватися виявилось марним. Їх не було. Ось це перший раз керанути, затерив. Ось це перший раз бачу. Ну. Аня, ми не зя, ти варен варне. Це перший раз. А поворов? Годі, шаборов, годі бідово ставить. А може щось чули цього вечора? Ні. У нас там вже похоран був. По цій вулиці живемо, бо Петриковський. Три місяці ребенку живемо. Умер, похоронили сьогодні. Да, маленький ребеночок недавно похоронили. Ну, це перший раз такий, да, Ярій? От це перший раз саме бачу. Да. Це сметаря хохам. Не знаю, не чули, може, це місцевий, не місцевий, хто це? А ми не знаємо. От це перший раз бачимо. Да. Місцеві підозрюють, що невідомого позбавили життя десь в іншому місці, а потім намагались спалити тіло. Опісля перевезли в темну пору доби рештки на покинутий пустир, де його згодом і виявили люди. За фактом знахідки в поліції вже відкрили кримінальне провадження. 20 січня до поліції надійшло повідомлення про те, що на одній з вулиць в Двогинцівському районі було виявлено обгоріле тіло людини. Труп останнього наразі направили для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. Вказаний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. За вказаним фактом внесені відомості до ЄРДР за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. В рамках даного кримінального провадження працівники поліції з'ясовують усі обставини даної події, а також встановлюють особу померлого. В обставинах цієї страшної знахідки тепер розбираються в поліції. Але перед тим вони мають встановити особу та стать загиблого, адже тіло сильно обгоріло і спотворилось до невпізнаваності. Олександр Фофілатів, Микита Бондаренко, Олег Нікітін, Перший міський.